8-річний Михайлик – вихованець обласного притулку для неповнолітніх. Тут хлопчик разом зі своїми молодшими братиками Сашком та Дмитриком і сестричкою Мирославою. Притулок став для них майже домівкою. Тут діти вже втретє. Мене мама здала. Так. З ким ти тут ще живеш? Я з Сашом, з Миросією і з Дімою. Це твої? Мої братики і сестри. Нещодавно матір цих дітей, також вихованку обласного притулку для неповнолітніх, суд позбавив батьківських прав. Таких сиріт у притулках, дитячих будинках, інтернатах області не десятки, а сотні. Державні заклади, у яких перебувають діти, фінансує держава. Проте цих грошей вистачає хіба що на харчування. Тому допомоги благодійників та меценатів чекають із нетерпінням. Наші дітки завжди потребують, це підгузників, тому що зараз в даний час у нас багато маленьких діток і потрібно. Потрібно засоби гігієни, також необхідно кімнатні тапочки. Раді діти, коли їм приносять фрукти, печиво, цукерки. Бути небайдужим та долучитись до акції закликає тернополян молодіжна організація «Файне місто». Можна приносити одяг, взуття, канцтовари, книжки, підгузники та солодощі. Тернополяни вже через буденність, можливо, і забули про таких людей. Тому найбільша така мета, щоб привернути увагу саме з боку молоді, щоб молодь показала, можливо, старшому поколінню, що такі люди є, вони потребують допомоги як від маленької дитини, так і до дорослого. Це і збір канцтоварів, це і збір книжок, це і збір одягу, і так і маленького одягу, так і дорослого одягу, підліткового для різного віку. Перша стартова така акція відбудеться цієї суботи, 6 жовтня. Це з першої години дня ми будемо в центрі міста на площі, ми там розвісимо плакат, де люди можуть бачити, куди підійти, і там буде написано, що ми збираємо ці речі. Пізніше ми хочемо цю акцію зробити щомісячно, і це кожну останню неділю місяця ми будемо збирати ці речі. Зібране вже наступного тижня відвезуть у благодійний фонд «Карітас» та притулок для неповнолітніх. Ці заклади першими отримають допомогу від тернополян. На перспективу збирати необхідні речі будуть щомісяця і для інших дитячих будинків міста та області.